Як кличу смерть дивитися на бридло, на жебри і приниження чеснот, на безтурботне вельможне бидло, на правоту, що їй затисле рот, на честь фальшиву, на дівочу вроду, поганьблену на зраду в пишноті. На правду, що лоті навдогоду вбруд обертає почуття святі. І на мистецтво під п'ятою влади, і на талант під наглядом шпика, і на порядність, що безбожно краде, і на добро, що взла заслужника. Я від всього цього помер би нині, та як тебе лишити в самотині?